В ГУЛАГу, системі таборів примусової праці в СРСР, застосовувались різноманітні види тортур, катувань та жорстокості, включаючи побиття, пониження харчування, медичні експерименти, виснажливу працю та багато іншого. Були випадки високої смертності через погані умови життя, недостатнє харчування та медичну допомогу. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні поговоримо, які конкретні види катувань та жорстокостей були в ГУЛАГу, що використовувались в радянський період, у тому числі відносно репресованих українців. За офіційними даними Урядової комісії СРСР за 1954 рік умови життя і праці в таборах ГУЛАГу були нестерпними. Окрім тяжких побутових і санітарних умов, людям було складно психологічно. Виснажлива праця, відсутність зв'язку з близькими пригнічували в'язнів. Варто сказати, що тортури в СРСР були офіційно санкціоновані та рекомендовані як метод слідства у 1937 року самим Сталіним. Так, у січні 1939 року він спеціальною шифротелеграмою сповістив регіональних керівників партії та НКВД, що застосування фізичного впливу у практиці НКВД було дозволено з 1937 року з дозволу ЦК ВКПБ. І так, на практиці використовували побиття та психологічний тиск. Це коли в'язні могли бути жорстоко побиті і піддані психологічному та фізичному тиску для отримання зізнань або виявлення ворожої діяльності. Тортури цигарками, тобто використання шкіри людини в якості попільнички. Побиття, не залишаючи слідів. Били підслідних і лінійками, і мішками з піском, і навіть галошами по чоловічим статевим органам. Тортури комахами, тобто зв'язували та садили на мурашник. Тортури світлом, тобто в камері постійно горіло дуже яскраве світло. Також світло направляли у лице підслідному і на допитах. Очі сльозяться, свідомість затьмарюється, язик розв'язується. Змушення до важкої фізичної праці за екстремальних умов. Тортури з прагою, тобто не давали пити, а перед цим навмисно годували соленою їжею. Тортури безсонням, не давали спати. Тортури допитами. Людину постійно дьоргають, допитують, відводять в камеру і знову приводять на допити. Відмова від медичної допомоги або недостатня медична допомога. Ізоляція у самоті, або, як ще називали, солідарка. Це була практика утримання в умовах ізоляції, коли ув'язаного покладали в маленьку камеру без вікна або ж скупченням великої кількості людей. Примусова робота у небезпечних умовах без необхідного захисту. І це лише частина жорстокостей та катувань, що відбувалися в ГУЛАГу. Сюди ж можна додати наступне – Лавровий ліс. Також відомий як Лаврівка. Це було знищення в'язнів під час зимових морозів шляхом залишення їх на відкритому повітрі без будь-якого прикриття. Піша примусова праця. В'язні змушувалися виконувати важку фізичну працю, таку як копання каналів або будівництво доріг за вкрай виснажливих умов. Камера в лазарет. З в'язнів знущалися, побиваючи їх і роблячи з них пацієнтів лазарету, навіть якщо вони були вже хворі. Піддавання голоду або недостатнє харчування. В'язні піддавалися голодуванню. Надаючи їм обмежену кількість харчів, реалізовувалось питання зниження ефективності та слабкості людини, що в свою чергу вело до покірності. Заслання до важких кліматичних умов. Тобто в'язні могли бути вислані до суворих кліматичних зон, де умови життя були надзвичайно важкими. Ось один із прикладів найгуманнішого методу, як кажуть, зізнання у скоєному злочині. В'язня морили декілька днів голодом, потім заводили в кабінет. Один НКВДіст, який по сценарію був хороший, казав: «Будь ласка, поїж там» і так далі, але тільки дай визнання у скоєному злочині. Інший приклад – використовувалася пляшка. Для зізнання у злочинах, особливо проти політики СРСР, спочатку лякали, і якщо людина не підписувала потрібних протоколів допиту, пляшка із-під шампанського або просто пляшка всовувалась у задній прохід в'язня, чим наносились певні фізичні і моральні ушкодження. До речі, цей метод стали використовувати і німці, тобто гестапо та СС, коли вони ще до війни, до 1941 року, приїздили в СРСР по обміну досвідом. Використовувалась і така дерев'яна накладка.
Тобто, куди запихувались пальці, і потім, якщо люди не хотіли зізнаватись у нескоєному злочині, забивались цвяхи у кожен палець. Витримати таку біль не міг ніхто. До жінок застосовували ще й такий метод. До тих жінок-в'язнів, що не давали на себе потрібні свідчення, які від них вимагались, НКВДшники кидали їх на ніч у камеру до карних злочинців. Там їх гвалтували. А ось коли ця група карних злочинців зґвалтує десяток-півтора жінок, то цих же злочинців-насильників в одну ніч вивозили з табору та розстрілювали, щоб приховати сліди скоєного. Можна привести і такий метод. Під приводом миття в бані, а дійсно баню топили і заводили в'язнів на помивку. І коли люди були вже розпарені, їх силою і пінками вштовхували через інші двері у велику кліть на вулиці під 50 градусів морозу. Люди замерзали, і трактор вивозив їх на болото, і звідти викидали, тобто, як відпрацьований людський матеріал. Були в арсеналі онкеведістів і психологічні тортури. Наприклад, так званий фіктивний або інсценований розстріл. Арештантів буцімто вели на розстріл. Це катування повторювали до тих пір, поки морально зломлені люди не починали давати потрібні покази. Ще садисти використовували метод відро. У відро пускали щура, далі садили на відро в'язня і прив'язували його так, щоб він не міг встати з відра і щоб щур не виліз. Після цього відро підігрівали знизу. Коли низ відра нагрівався, щур починав стрибати, пищати, а потім, підстрибнувши, вгризався в тіло людини. Але найогідніше те, що сталінська система знищення людей перетворювала на катів і карних злочинців, які в таборах з мовчазної згоди охорони і найчастіше за їхньою ж власною наукою довершували брудні справи нелюдів НКВД. Завершуючи, варто сказати, що сотні тисяч людей в СРСР стали жертвами репресій. Катування, голод і нелюдські умови в'язниці таборів стали страхітними реаліями для багатьох. Тортури ГУЛАГу залишили глибокий слід у колективній свідомості. Жертви цієї системи стали символами величезної витримки та відваги перед безглуздою репресивною машиною. Їхні історії свідчать не лише про найтемніший бік людської природи, але й про незламну духовну силу, яка допомогла їм вижити в умовах великої скорботи. Нехай ці події нагадують нам про необхідність оберігати права та гідність кожної людини і ніколи не повторювати помилок минулого. Ну що, друзі, на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. На все добре!